Міський конкурс читців, знавців поезії Шевченка, присвячений 201-й річниці від дня народження великого Кобзаря, відбувся у загальноосвітній школі номер 18 Тернополя. Конкурс проводять для популяризації творчої спадщини Великого Кобзаря, виявлення обдарованої молоді. У ньому взяли участь близько 400 учнів загальноосвітніх навчальних закладів Тернополя. Ви знаєте, я от скільки років слухаю Шевченка, кожен рік для себе знаходжу щось нове, щось для себе відкриваєш, і відповідно діти, які читають, можливо, починаючи з маленького і потім переходячи в середні, в старші класи, вони читають Шевченка, вивчають Шевченка, поглиблюють свої знання і також, напевно, що для себе знаходять щось нове, щось цікаве. Журі конкурсу оцінювали рівень виконавської майстерності конкурсантів, постановку голосу, сценічний образ, враховували ідею і зміст поезії. Атмосфера у залі святкова. Вікові категорії учасників від 1 до 11 класу. Усі ці дітки готувалися. У них в школах відбулися відбіркові етапи, вони вже є переможцями своїх шкільних конкурсів і сьогодні демонструватимуть своє мистецтво на цій сцені. Дітки, готуючись до конкурсу читців творів Тараса Шевченка, серцем доторкнулися до його поезії. Шевченкова муза – доля самої України. Гаряча любов до знедоленого рідного краю звучить у кожному слові, у кожному його рядку безсмертних творів. Учасники демонстрували високий художній рівень декламації. Першокласники Вероніка та Владислав, незважаючи на те, що були наймолодшими учасниками конкурсу, справилися зі своїми завданнями. Сонце заходить, гори чарують, пташечка тигне, полені міє, радіють люди, що відпочинуть. А я дивлюся, і серце млину в темний садочок на Україну. Син я українененький, українцем я зовуся, тою назвою горджуся. А по чим тебе впізнаю, по країнському звичаю, в мене вдача щира, сміла, і відвага духа і тіла, і душа моя здорова, українська мене мов. Твори Тараса Шевченка актуальні сьогодні. Поет закликає до відродження української культури, духовності та моралі. Тому поезія Великого Кобзаря була, є і завжди буде книгою життя для усіх нас.